Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про психологів у війську. Чому спостерігається їх нестача і що криється за цим? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії психолог Максим Реуцький. Вітаю вас. Доброго дня, бажаю здоров'я. Дякуємо. От, пане Максиме, чому от у вас, як практикуючого психолога у війську, є така проблема зараз в Україні, їх не вистачає саме на фронті, адже це люди безпосередньо працюють з військовими на різних етапах відбору, психологічної підготовки, відновлення тощо. В чому криється біда? Ви класно підмітили, бо якраз останнім часом спектр нашої діяльності сильно розширився. Тобто, крім безпосереднього відбору, да, з'явилися напрями, пов'язані з підготовкою. Дуже активно використовуються психологи для підготовки новобранців, да, курсантів і так далі. Також з'явився напрям відновлення і супроводу, да, це дуже важливо. І відповідно потреба в фахівцях стрімко зростає. Ось. Але є, я так бачу, певні складнощі, тому що дефіцит був завжди. От я вам скажу, що це за офіційними даними. Ну, не буду казати звідки, але десь перед гарячою фазою російської агресії, де потреба була приблизно в 1000 психологів на усе військо. Зараз ця потреба тільки зростає, тому що в батальйонах, в підрозділах формуються групи контролю бойового стресу. Тобто необхідно моніторувати стан психологічного благополуччя, працювати з бійцями, які потребують посиленої психологічної уваги. Але є певний дефіцит. Хоча дійсно вузи випускають чимало фахівців. Проблема, я так думаю, криється в тому, що, ну, по-перше, для психолога є важливим питання статусу. Да? Тобто це фігура, яка все ж таки несе на собі там певні компетенції, певні функції, певні можливості, да, особливо для курсанта. Тобто на сьогодні дійсно до думки психологи стали прислуховуватися. Тобто це просто вже якийсь там невідомий фахівець, який приходить та збирає тести і так далі. Бо командирів часто цікавить, що чекати від того чи іншого бійця чи курсанта. Да? На що він що відбувається з колективом, та чому є певні проблеми. Тобто ці питання адресуються до офіцера-психолога, батальйону і так далі. І от зараз, якщо психологів цікавить, да, буквально місяць тому прийнятий указ, на підставі якого людина з вищою психологічною освітою, яка там ще не має 45 років, при приході на службу після курсу загальновійськової підготовки отримує звання молодший лейтенант. Тобто на сьогодні вже шлях до першої зірочки достатньо прокладено. Спростився. Так само для лікарів, для фахівців з фізичної реабілітації і так далі. Це дуже цінне нововведення, яке, в принципі, може дозволити багатьом людям там відчувати себе комфортно. Бо ще раз повторюю, це дійсно, статус, психолог – це статусна професія. Тобто, і відповідно, коли ти заходиш, крім особистої харизми, має бути якась там ознака статусності. Офіцерське звання – це якраз те, що непогано вписується в цю концепцію. Так. Ось. Але всього не вистачає. Я спілкувався з колегами, бо, чесно скажу, дефіцит є, навіть я його відчуваю, бо багато напрямів роботи доводиться вести, да? Тобто, і що мене здивувало, я мав таку попередню співбесіду з своїми колегами, да? І одні дивують тим, що кажуть, що ти що, це ж страшенний період адаптації, доведеться жити в казармі, там стільки людей, порушуються особисті кордони, як я це переживу. Я так дивлюся і кажу, шановний, ти точно психолог, да? Тобто, ну, це, як на мене, дуже класна прокачка скілів комунікації, soft skills і hard skills, да? Тобто, і дійсно, як ви думаєте війти потім до бійців, якщо ви не їли солдатського хлібу, да? Так. Так, якщо ви не копали, якщо ви не стріляли, ну, якщо ви не побули в цій шкурі, тобто, як ви це вбачаєте? Як ви зрозумієте? Да, його, тобто, так. Це дивує, тому що психологи декларують, дуже часто мої колеги, адаптивність, комунікативність, вміння знайти контакт з будь-якою людиною, з будь-яким колективом, це якось дуже дивно. Да? Тобто, і це якось так дивує. Да? Ну, звісно, я розумію колег в тому плані, що вони інколи бояться втратити свою клієнтуру. Да? Це серйозна штука, я погоджуюсь. Бо сам я залишив свій консультативний бізнес працюючим, да?
Тобто зараз йому опікується моя дружина, але дійсно зараз я не веду клієнтів тій кількості, якій це було раніше. Це відчувається і фінансово, само собою. Але виникає інше питання. Шановні, дивіться. А наступні війна, клієнти хто? Війна завершиться. Ну, це стосується і чоловіків, і жінок в моїй професії. Да? І ну, вашими клієнтами все одно будуть колишні військові, члени їх родин. І знаєте як? Ну дивіться, зараз у армії близько 1,5 мільйона. Да? Тобто фактично демобілізація десь поверне в лави цивільного суспільства близько 800 тисяч. Ну в тому числі, можливо, і мене. Да? Але ці люди матимуть трошки інше уявлення про життя, трошки змінені уявлення про його особливості, особливо в армійському світі. І про ці речі розмовляти з тим, хто цього взагалі не нюхав, не розумів, їм буде дуже важко, вам буде важко. І це не якийсь, не якась маніпуляція, а просто розуміння реалій. Тобто, фактично, на нас може чекати близько 1 мільйона клієнтів, які пройдуть так чи інакше армію. Так, навіть якщо третина з них звернеться, це люди, які бачили зовсім інший світ, так? Жили зовсім іншими правилами. І розуміти їх запит без перебування, скажімо так, на їхньому місці буде теж непросто. Ось. А тим паче допомогти їм. Допомогти, так. Дійсно, психолог обов'язково має лізти на нуль в першу лінію, да, там, в окопи і так далі, але хоча б розуміти правила, за якими живе ну, армійський колектив, ну, бажано. Так. Тому це теж такий момент. Це момент, скажімо так, про професійну ініціацію. Ще однієї ролі, яку за певних обставин непогано було б засвоїти. Особливо, якщо є час, натхнення, мотивація і достатньо молодий вік. Пане Максиме, особисто у вас були якісь боязні і страхи перед тим, як йшли у військо? Ну дивіться, я знав, що це буде новий колектив. А в мене завжди, скажімо так, щастить, да, з колективами. Лапка, тобто, і за ці півроку я змінив 4 колективи. Тобто це була рота, взвод, потім ще одна рота, ще один взвод навчальний. Да? Тобто, ну, я вважаю, що я класно прокачав комунікацію, я вважаю, що я суттєво розширив свої професійні зв'язки. Тобто після навчання в мене тепер є ще 45 моїх колег з різних бригад, підрозділів, навчальних центрів і так далі. Тобто я знаю, до кого звернутися по допомогу, по пораду, просто там з якогось професійного питання. І це все психологи. Так. Тобто вони фахівці за освітою, вони працюють, вони знають, вони можуть дати мені пораду, і в разі потреби я їм теж допомагаю. Тобто це класно прокачує професійні скіли. А як правило, одним із найбільш міцних зв'язків є зв'язки армійські. Тому що, перебуваючи навіть на навчанні, ви переживаєте спільні фізичні зусилля, спільний стрес, спільне напруження, спільні перемоги, ну і інколи спільні втрати. Тут нічого не зробиш. Так, і це дуже об'єднує. Так. Да. Тобто, боятись цього, ну, напевне, дійсно. Тобто, якщо треба подумати, да, наскільки ви тоді професійні, якщо є такий страх. Максиме, от ключові фактори, зважаючи на власний досвід, чим робота там відрізняється від роботи тут, у цивільному житті? Перший чинник. Ну, у вас не буде тривалого спілкування з вашими відвідувачами. Тобто, ну, максимум 1-2 зустрічі. Це факт. Друге. Дуже часто, звісно, вас намагатимуться використовувати для того, щоб там косити, як кажуть, да, в армії. Тобто наші курсанти часто… Відкосити від якогось бойового завдання. Да, тобто, да, тобто от мене такий стан. Але якщо фахівець, ви одразу бачите, що людина, ну, трошки придумує, да? Тобто, якщо у вас є об'єктивні дані для дослідження, ви одразу бачите, що людина намагається уникнути якоїсь роботи чи якогось завдання і так далі. Тобто це достатньо швидко визначається. І знову ж таки, це прокачка ваших скілів комунікації, вивчення людей і професійної діагностики. Ну, ще така особливість. Само собою, вам доведеться працювати з запереченнями, бо за певних обставин ви будете після ваших досліджень, тестів і всього такого працювати з командирами. І вам доведеться обґрунтовувати те, що та чи інша людина потребує певної уваги.
там, вона може бути небезпечною для себе, вона може бути там джерелом певних проблем, да? Тобто, і з цим треба щось робити. Тобто, ну, на сьогодні, ще раз повторюсь, ставлення до психолога кардинально змінилося, тому до вас прислухатимуться, скоріш за все. Ось, хоча дійсно деінколи ще лишається такий підхід, от прийди психолог і зроби так, щоб вони зробили те, що їм треба зробити. Таке залишається, але, скажу чесно, цього поступово, підкреслюю, стає менше. Хоча, знову ж таки, як і в нашій професії є фундаментальні підручники, да, так і в армії є армійські статути, так само, як я колись сидів над підручниками в універі, так і зараз я у вільний час читаю цю розумну камуфльовану книжку. Так. Угу. Пане Максиме, от чи часто і охоче бійці звертаються до вас, і чи є серед тих, хто звертається до вас на фронті, і командири? Ну, на фронті я, на щастя, поки що прямо на фронті не був, да? Так. За ці півроку. Ось. Але командири звертаються, тому що дійсно вони розуміють, що якщо з'являється боєць, який дезорганізує, це може бути джерелом проблем для всього підрозділу. Тобто, і щоб розібратися з поведінкою, зрозуміти її джерела і допомогти якось скоригувати, до психологів звертаються. Тобто, і інколи навіть за короткий термін навчання курсанта ми навіть встигаємо дещо відкоригувати в його поведінці. Тобто, і це дуже позитивно, тому що боєць, який дезорганізований, він, в принципі, дуже часто є джерелом проблем для цілого взводу або для цілої роти. Тобто, і приємно, що сьогодні командири, особливо молоді, там мої ровесники або там ще молодші, розуміють, що психолог – це добре, психолог – це про вирішення якоїсь життєвої ситуації, чи, можливо, про об'єктивну картину психічного стану конкретного бійця. Тобто, угу. А от є якісь найпоширеніші, можливо, розлади у людей, якими, з якими ви безпосередньо починаєте спілкування і розумієте, що є проблеми? Дивіться, давайте почнемо з того, що планка обмеженої придатності сьогодні дуже сильно понижена. І об'єктивно люди потрапляють у військо з певними розладами. Тобто вони є, бо їх, ну, забирають, інколи бусифіцирують, як в нас кажуть, да? Тобто, і, ну, через певні такі от крайні заходи, які ніхто не одобрює, вони опиняються, і це дійсно інколи, але якщо ви бачите, що це, можливо, джерело проблеми, у вас є чудовий практичний інструментарій, там тести, методики, ви можете їх провести і без проблем з'ясувати, в чому полягає проблема, сказати про це командиру. Ну, буває так, що трапляються загострення, які потребують там шпиталізації і так далі. І ваша точка зору дуже часто є визначною. Тобто для медичної служби. Тобто ви, ну, ви зараз суттєво піднялися в повноваженнях, колеги-психологи. Тобто ви вже зараз, ну, потенційні учасники відбіркових комісій, атестаційних комісій. Тобто ваша роль, ну, сьогодні є обов'язкова, а не просто формально. І потрібна, так. І потрібна, да. Ну, є, на мій погляд, дуже, скажімо так, героїчні фахівці, це групи контролю бойового стресу. Ну, я знаю принцип їх роботи, але поки що я в жодній такій групі не був. І інколи це ті, що фактично заводять бійців у окопи. Тобто, це люди, які дійсно є військовими психологами найвищого рангу, да? Дуже часто це колишні військові з великим бойовим практичним досвідом, які можуть, ну, надихати людей на те, щоб ризикувати життям. Тобто це дійсно такий найвищий рівень бойової психологічної роботи. Да? Тобто навіть мені з моїм досвідом ще, я вважаю, є куди рости в цій галузі. Тобто, так. Угу. Пане Максиме, от чи виникають у бійців моральні дилеми, пов'язані з вбивством іншої людини? Ну, дивіться, тут складне питання, тому що, ну, ми на своїх заняттях відверто кажемо, да, перед тим, як ви приймете рішення про можливість вбивства іншої людини, ви маєте цю людину, ну, розлюднити, тобто перестати бачити в ній людині. Так. Щоб там не казали відомі блогери-мільйонники, да?
Тобто ці люди вже прийшли нас вбити, бо розлюднили нас давно. Перевели в ранг там нацистів, бандерівців, да, там, хохлів і так далі. Тобто, і ви теж не маєте бачити в них людину. Це просто ворог. Єдине ваше відчуття, ну, це відчуття віддачі від автомату. Так. Ну, тобто, якщо вас цікавить, які налаштування, да, ми даємо. Приблизно ось такі. Тобто, перед тим, як вбити іншу людину, треба перестати людину в ній бачити. Дієво працює на військових? Ну, скажімо так, є люди з релігійними переконаннями, є люди з деякими раціональними установками, вони інколи вимагають довшої роботи, ну, і тим паче тут є певні законні норми, да? І, але дійсно, ну, приходиться вести розмову про те, що все ж таки, навіть якщо там, ти людина релігійна, да? Будь-яка релігія вчить найперше захищати життя своє і близьких. А все життя прийшли забрати. Тобто, відповідно, в цій ситуації ведемо розмову, проводимо бесіди, тобто стосовно дисципліни і стосовно всього іншого. Тобто, це нормальна взаємодія. Тобто, намагаємося це робити максимально неформально, ось, за психологічними правилами. Бо психологи працюють з військовими у військовому середовищі, але трошки за своїми правилами. Да? Тобто практикуємо інтерактивні заняття, тобто показуємо навчальні відео, тобто обговорюємо. Ну, тобто викладацький досвід корисний. Знадобиться. Щоб зробити це більш, скажімо так, інтерактивно. І дуже часто потім навіть чуємо подяки. Це дуже часто, дійсно коли, приємно. Да, і дуже так. часто, коли приїжджає там певна перевірка, да, і група, взвод каже, що от найкраще заняття в нас було з психологами. Так, це надихає. Приємно чути і надихає. Да, тобто... А от найтяжчі випадки зі своєї практики можете згадати? Ну, дивіться, загалом... З військовослужбовцями. Військовослужбовцями? Ну, в мене досвід роботи військовослужбовцями вже 9 років, буде 10. Це почалося з 2-го року АТО, да, з 15-го року. Я скажу, що в мене було два випадки. Один випадок складного ПТСРу, з якого я витягував бійця добровольчого підрозділу, якому було всього 19 років на момент нашої роботи. І був випадок роботи з бійцем, якого на фоні ПТСРу, да, тобто він важко адаптувався до мирного життя, хоча мав чудову освіту, блискучу роботу в ІТ-сфері, це робота з суїцидальними тенденціями. Випадки були успішні, люди вийшли з цих життєвих штопорів, створили стосунки, взаємини, народили дітей, обоє загинули у 22-му році. Вони знову пішли воювати, знову захищали нас, один на Ізюмському напрямку, інший на Сумському, і десь синхронно в березні 22-го вони загинули, ці двоє хлопців. Це була, ну, це для мене найболючіша втрата. Це коли фактично, ну, гине справа твоїх рук. Так. Тобто, коли ви пропрацювали з цією людиною всі моменти, да. знайшли виход із ситуації. Да. Але я принаймні думаю, що вони врятували багато життів і принаймні, ну, як лікар каже, да, ми вирвали смерті певну кількість років життя. Я так думаю. Але все одно це були найболючіші історії моїх спогадів про роботу з військовими. Вічна так. слава таким героям. Да. Дякую. Наостанок, які поради можете дати своїм колегам, які, можливо, ще бояться йти у військо, працювати психологами або роздумують зараз над цим? Ну, дивіться, насправді, це дуже цікава пригода, да, армія. Тобто це величезний колектив людей, який потім для вас залишиться найкращими друзями, найкращими знайомими. Да? Якщо ви дійсно шукаєте себе, на сьогодні є, вибачте, купа сайтів рекрутингу, да? Тобто це Work.ua і Lobby.x, тобто, і там завжди є військові вакансії. Тобто якщо вас це цікавить, заходьте, дивіться. Ось, нам деякі, там, якщо ви маєте офіцерське звання, для вас шлях простіший. Якщо вам цей шлях доведеться йти з нуля,
Ну що ж, це теж цікавий квест – пройти базову військову підготовку, поповзати, побігати, покопати. Ось. А потім це професійний статус, потім це офіцерське звання, відповідальність пов'язана з ним, але і купа професійного досвіду, абсолютно нового, абсолютно класного, через вас проходитимуть маса людей, тобто навички профайлінгу, тобто вивчення особистості, да? Так. Там прокачаються шалено. Да? Потім ви побачите, як працюють насправді тести і методики, які ви вивчали в університетах, да, і використовували, там, може, останній раз в своїй дипломній роботі. Ось. І крім того, величезний досвід спілкування. Тобто, який в майбутньому, вже буквально через декілька років, коли все ж таки, я думаю, що війна завершиться, прислужиться вам у цивільному житті. І знову ж таки, в цій ситуації, в якій зараз знаходиться майже 1,5 мільйона людей в цій країні, ви вже не будете спостерігачем, а будете, як кажуть, агентом впливу, да? Агентом середовища. І це може в майбутньому скласти вам непоганий професійний плюс до вашого резюме. Ось. Тому приєднуємось. Дякуємо за такі поради. Дійсно, приклад цього досягнутого ми бачимо сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що допомагаєте нашим військовим. Нагадуємо, сьогодні говорили про психологів у війську, чому спостерігається їх нестача і що криється за цим. В гостях нашої студії був психолог Максим Ревуцький. Дякую, що завітали. Хай щастить. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.